аграрного сектору забирають все. Ми і так не мали жодної копійки дотації, крім спеціального режиму, який спрощував і облік в сільському господарстві, і залишав ПДВ на розвиток сільського господарства підприємств. Це забирається одним розчерком пера в проєкті, який подав уряд повністю. Забирається чесна, я вважаю, і прозора система фіксованого податку. Коли немає ніякої корупційної складової, із гектара землі сплачується податок, який і так в тому році був збільшений 23 рази. Вдумайтесь, 23 рази. З третьої сторони заставляють оподатковувати всі склади, ферми, нерухомість сільського господарства. Це навіть уму непостижимо. Тому заводять фактично аграрний сектор в глухий кут, з якого він не вибереться.